Зважені й пораховані. Лондонський зоопарк розпочав щорічний перепис населення. Працівники рахують усіх мешканців і вносять інформацію про них до єдиної бази даних. Тож, хто живе в одному з найстаріших зоопарків світу і чому перелічити усіх не так вже й просто, як здається? Дивіться далі. Працівники лондонського зоопарку озброюються блокнотами, фотокамерами і смаколиками і вирушають на щорічний перепис. Перераховують усіх мешканців звіринцю. Усього більше 700 видів, понад 18 тисяч тварин. Треба навідатися до усіх, від слона до павучка. Тут ми тримаємо дорослих павуків, але коли вони відкладають яйця, забираємо їх у спеціальний інкубатор, щоб слідкувати за потомством. Тоді як пінгвінів порахувати можна без особливих проблем, з рибами, рептиліями, а надто комахами упоратися складніше. Мурах не рахують, вважають за єдине ціле. Таких тварин, як, наприклад, південноамериканські кажани, дуже важко порахувати, адже в нас живе 218 невгамовних кажанів, а ще багато рибок, тож ми зазвичай фотографуємо акваріум, а потім лічимо на зображенні. Цьогоріч зоопарк не дорахується трубкозуба і 4 сурикатів. Вони загинули під час грудневої пожежі. Через лихо перепис тварин довелося відкласти більше, ніж на місяць. Зазвичай його проводять на початку січня. Причини трагедії досі невідомі. Усе ще триває розслідування, але сьогодні в нас радісна подія. Усі працюють разом, підтримують одне одного, сподіваються на краще. Співробітники зоопарку кажуть, опис – складне і важливе завдання. Для отримання ліцензії щороку необхідно надавати оновлену інформацію про мешканців звіринця. До того ж, так звітують про здобутки за минулий рік. Новонароджених заносять у відкриту базу даних, щоб інші зоопарки могли дізнатися про успіхи у розведенні тварин у неволі. Закінчити цьогорічний перелік планують приблизно за тиждень. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».